Добрий вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого ефіру – соціальний проєкт «Пакунок малюка». Чому тільки позавчора Миколаївщина отримала першу партію пакунків малюка? Хто і з яких умов отримує бебі-бокс? Та чи вистачить на всіх цієї допомоги? Дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. У нас в студії заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Таміла Сірбульова. Таміла Володимирівна, добрий вечір. Добре. Приємно вас бачити в нашій студії. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Таміла Володимирівна, будь ласка, більш докладніше про цей соціальний проєкт «Пакунок малюка» з ваших уст. Ну, надання допомоги «Пакунок малюка» він відбувається згідно меморандуму про взаєморозуміння між урядом України і управлінням об'єднаних організацій Об'єднаних Націй з обслуговування проєктів щодо соціального забезпечення, соціального захисту та відповідального батьківства. І також між обласною державною адміністрацією і постачальником цих пакетів ЮНОПСом теж заключена угода. Що стосується, чи достатньо для мешканців області цих пакетів, то ми... Управління охорони здоров'я надавали Департаменту соціального захисту населення прогнозну потребу. Тобто це ті жінки, які перебували на обліку у лікарів. І взагалі брали інформацію щодо народжуваності в 2017 році. Тому я думаю, що ту потребу, яку ми визначили, на яку ми підписали угоду, то вона повинна забезпечити тих породіл, які будуть народжувати дитину в області. Вчора в Миколаєві отримали першу партію бебі-боксу. І наші колеги зі служби новин Олександр Гордієнка і Юлія Кускова дізнавалися, що входить до складу цих пакунків. Давайте подивимося. Сьогодні ми будемо вручати вам пакунок малюка. Це перший пакунок малюка, який ми вручаємо на території Миколаївської області. Я вас вітаю. Дозвольте, я вас привітаю з цим святом і хочу вам надати, будь ласка, ось пакунок малюка. Це дуже гарний і приємний подарунок, дійсно, бо це такі речі, як підгузки, цього ніколи не буде забагато, цього завжди замало, бо ми вже дуже багато витратили за цей тиждень, що ми народилися. Це є надзвичайним подарунком, дійсно, дуже приємно отримати. Дуже приємно, що уряд дійсно показує, що він піклується про новонароджених та про матерей. Це дуже приємно, дійсно, дуже гарний подарунок і дуже необхідний. Будемо користуватися з превеликим задоволенням. Вартість кожного пакунку – до 5 тисяч гривень. Отримати одноразову допомогу мають право всі породіллі без винятку. Полотінечка, пеленки водяні проницаємо, щупалець, пеленочки і бодики. Памперсів дуже багато. Сьогодні пощастило жителям міста Миколаєва отримати перші пакунки малюка, які прибули до нас в неділю. Ми чекали їх давно, чекали їх фактично з 1 вересня, для того, щоб дійсно ті жінки, які народили дитину після 1 вересня, змогли отримати мінімальний набор, який їм потрібен, як матерям, для своїх діточок, щоб вони могли забезпечити перші дні свого життя дітей, змогли почуватися себе спокійно, вільно і не хвилюватися, що їм потрібно кудись бігти і покупати якісь речі. До пакунку малюка входить 25 речей. Це пелюшки, термометр для води, плед-ковдра, рідке мило-шампунь тощо. Анастасія Коломієць також отримала пакунок малюка. 5 діб тому в її сім'ї з'явилась третя дитина. Ось я побачила в коробці памперси, але вони просто швидко закінчуються. Мені здається, на якийсь час це буде гарна допомога. Ось по цьому, а там є речі, які залишаються і на потім діткам. Я вважаю, це буде гарна допомога. Дякувати тим, хто подбав про це, особливо, коли вже троє дітлахів, рахується кожна копійка. Ну і така допомога – це дуже відчутна. Видавати породіллі пакунки немовляти – ініціатива уряду. Перша партія бейбі-боксів надійшла до Миколаївщини у кількості 298 комплектів. Поки що їх розподіляє між утримувачами Департамент соціального захисту Миколаївської ОДА. Згодом пакунки отримуватимуть у пологових будинках.
Таміла Володимирівна, за проектом уряду пакунок малюка повинен був роздаватися з 1 вересня. А чому така затримка? Сьогодні вже 19 вересня, а позавчора почали видавати. Ну, ми, як ми чули з репортажу, директор департаменту наголосив на тому, що ми очікували ці пакунки ще до 1 вересня, але за інформацією організації, яка повинна нам поставити ці пакунки, то деякі речі, які повинні бути в комплекті, вони ще не були закуплені. Тому була затримка, і постачальники зобов'язуються, що до кінця місяця ми повинні отримати, наша потреба була на вересень місяць 900 пакунків, ми отримали всього 298. До кінця місяця планується, що ми отримаємо решту ці 600 пакунків. І прийнято рішення і Міністерством соціальної політики, так як ми на 1 вересня не змогли забезпечити тих, хто виписувався з пологових будинків, то було запроваджено прийняття заяви, тобто при виписки з пологового будинку мати пише заяву про те, що вона хоче отримати цей пакунок, тому що відповідно до постанови, яка прийнята урядом, то є, ну, є така можливість у сім'ї, що вона може відмовитись від отримання цього пакунку. Тому вона пише заяву, що вона хоче отримати, і органи соціального захисту населення повинні цей пакунок до цієї сім'ї доставити. І вже, як казалось, казали в цьому сюжеті, вчора ми вже почали розвозити ці пакунки по місту Миколаєву. І вже деякі райони області теж отримали від пологових будинків заяви. І відповідно до тої кількості заяв вони приїжджають, отримують ці пакунки і будуть їх розвозити. Тобто, якщо жінки народили 1, 2 або 3 вересня, і якщо вони бажають отримати ці пакунки малюка, вони при написанні заяви отримують їх? Вони повинні написати заяву. Тобто, коли вже буде вся кількість, будемо ми забезпечені, вона буде розподілена між пологовими будинками і, тобто, жінка виходить з лікарні і отримує цей, при виписці, цей пакунок малюка. Поки що їх в пологових будинках немає, і тому ми, як соцзахист, повинні ці пакунки привезти їм додому. А коли будуть укомплектовані родільні дома цими пакунками, щоб і ви не їздили? Як тільки ми отримаємо достатню кількість, ту, яка потрібна, яку ми замовляли на вересень місяць, будуть розвезені вони по пологовим будинкам і будуть видаватись жінкам. І хочу сказати, що це не видається тим жінкам, які народили після 1 вересня. Цей пакунок малюка надається тим, хто виписується з 1 вересня. Тобто, якщо дитина народилась в серпні місяці, а виписка у матері виходить на вересень, то вона теж отримує цей пакунок. Але виписка повинна надходити з 1 вересня. Таміла Володимирівна, пакунок малюка надається жінці, яка народила дитину, в руки, на одну дитину. А будь ласка, якщо жінка народила двійню або трійню, чи получше отримують усі ці діти пакунок малюка на кожного по одному? Відповідно до постанови прописано, що пакунок малюка видається на кожну дитину. Тобто, якщо це буде двійня, буде видано два пакети цих пакетів малюка. Пакунок малюка – це соціальний проєкт і в першу чергу покликаний допомогти родинам забезпечити немовлят необхідними та високоякісними речами. Вартість пакунку, і мій колега зазначав, складає близько 5000 гривень. Проте, за підрахунками активістів, роздрібна вартість товарів в комплекті Baby Box коливається від 2700 гривень до 3500 гривень. Ініціатива таких пакунків малюка дуже класна.
класна, але не загублять її сумнівні постачальники? Ну, в даному випадку у нас була розрахована потреба на кількість, яка потрібна області до кінця року. І в розрахунок було взято дійсно до 5000 один пакунок малюка. Але першу партію, яку ми отримували по, скажімо так, по видатковій відомості, що там товару на 3300. Тобто лишка залишається і буде або більше пакетів нам доставлено на область, або буде якась різниця повертатись. Тому що відповідно до угоди, яку заключали обласні адміністрації з постачальником, то залишки коштів повинні будуть повернуті на рахунки управлінь соцзахисту. А хто повинен спостерігати за тим, щоб пакунок малюка дійсно був укомплектований так, як це треба? В кожному пакунку є акт. Тобто в цьому акті прописуються всі ці 25 речей, які затверджені наказом Міністерства соціальної політики. Коли і ми розвозили ці пакунки, то жінка відкриває його, вона звіряє з цим актом все, що повинно бути в пакунку і що воно є дійсно в наявності, і вона цей акт підписує. Тобто оцей акт іде до органів соціального захисту населення для звітності, один акт залишається в сім'ї. Тобто жінка повинна розкрити цей пакунок на очах працівників соціального захисту, або якщо цим будуть займатися родильні дома, то тоді в присутності лікаря. І якщо чогось не вистачає в цьому пакунці? Ну, якщо там щось не вистачає, то лікар може прописати це в акті, поставити проти того, чого не вистачає, прочерк, і ми будемо вирішувати цю проблему. Саме ви будете займатися цією проблемою? Так, займатися органом соцзахисту. А як відслідкувати, щоб пакунки все ж таки не заповнювалися дешевими речами? Адже народилась немовля, вона дійсно потребує найкращих і речей, і піклування всього, а все може бути. Ну, в даному випадку, коли відкривається сам пакунок і мати, родина бачить, що в цьому пакунку, тому що от ті пакунки, які ми розвозили, і коли мати відкрила цей пакунок, то дійсно і щира подяка, і каже, що все їй підходить, і, ну, я не знаю, як ще можна відслідковувати те, що там буде якісь дешеві вироби. Ну, постачальник бере на себе зобов'язання. Тобто він постачає товар, ми його приймаємо, і ми його повинні донести до тої сім'ї, яка потребує його. Загальний обсяг надання допомоги з вересня по грудень поточного року для Миколаївської області становить 3610 пакунків. Будь ласка, цього вистачить, щоб забезпечити усіх породіль пакунками малюка? Я думаю, вистачить, тому що управління охорони здоров'я, воно надало нам, ми не самі визначали цю кількість. Управління охорони здоров'я бачить, яка у нас ситуація по народжуваності. Також було перевірено, скільки жінок вже перебуває на обліку в жіночих консультаціях. Тому помісячно було надано потребу нам управлінням охорони здоров'я. І ця 3610 пакунків, я думаю, що це буде достатньо для області, якщо вони надійдуть до області вчасно. А скільки їх вже було роздано? Ну, на сьогоднішній день, тому що Міністерство соціальної політики... Три дні ви їх роздаєте, так? Ну, другий день ми сьогодні роздаємо, так. В понеділок наші отримали ми їх в області у неділю. В понеділок наше управління їх отримували собі і... Вже вчора ми почали їх розвозити. І
На сьогоднішній день вже із 298 пакунків ми роздали сім'ям 172. 172. Вистачає поки що, так? Поки що вистачає. По тим заявам, які пологові будинки передали до наших управлінь, поки що потреба забезпечується. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, Таміла Володимирівна, дуже добрий і цікавий і важливий проєкт, соціальний проєкт «Пакунок малюка». Втім, лише 7 областей нашої країни отримали ці пакунки. Тобто, слава Богу, Миколаївська область надійшла до цієї цифри 7 областей, а інші взагалі там ще не роздаються пакунки малюка. Чому так відбувається? Ну, там, я так вважаю, що ситуація в тому, що підписання договорів, мабуть, трохи в інших областях було запізно. Миколаївська область підписала договір ще в серпні місяці, тому ми отримали 4-ю областю, ми отримали ці пакунки. А крім пакунків малюка, чи зможе родина розраховувати на інший вид соціальної допомоги? Так, відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, кожна жінка або батько, тобто сім'я визначає сама, хто буде отримувати цей вид допомоги, може отримати допомогу при народженні дитини. І я вам хочу сказати, що надати заяву на отримання цієї допомоги до органів соціального захисту населення необхідно до року дитини. Тобто, якщо жінка надає, приходить до органів соціального захисту, коли дитині вже рік і більше, то вона втрачає право на отримання цієї допомоги. Ну, їй вона і не потрібна, адже це є різні на перші дні. Да. Це не на перші дні, це допомога, яка призначається на 3 роки. На 3 роки. Да, це допомога при народженні, яка з 16-го року вона об'єднана. Тобто два види допомоги об'єднані в один вид допомоги. Допомога по догляду за дитиною до 3 років була раніше. І допомога при народженні. Тепер вони об'єднані в один вид допомоги. Да, це допомога при народженні. Загальна сума – це 41 280 гривень, яка виплачується одноразово 10 320, і потім кожного місяця протягом 3 років по 860 гривень. І оці пакунки малюка, вони… Тобто, це додаткова допомога, так? Це додаткова допомога. Ну, коли вона її отримує, то в пакунках малюка, хочу ще сказати, є роздатковий матеріал такий, як інструкція для батьків. Тобто, і коли жінки отримують цей пакунок, то вони вже розуміють, що їм необхідно звернутися до органу соціального захисту для того, щоб написати заяву на отримання цієї державної допомоги при народженні. Добре, коли дитина народжується в повній родині, добре, коли є і батько, і мама, але не завжди так буває в житті. І якщо жінка не... вона проживає без шлюбу, чи може вона розраховувати на вид допомоги? Так, відповідно до того ж закону «Допомога сім'ям з дітьми», «Державна допомога сім'ям з дітьми», якщо це одинока мати або одинокий батько, вони розраховують, можуть отримати теж допомогу, як одинока мати або одинокий батько. Тобто теж необхідно написати заяву в орган соціального захисту населення для отримання цієї допомоги. І надається вона як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тобто прожитковий мінімум затверджується для дітей до 6 років і до 18 років. То ця допомога вона надається як різниця між прожитковим мінімумом і доходом сім'ї за попередні 6 місяців. Тобто, якщо жінка взагалі не має ніяких доходів, то вона буде отримувати оцей прожитковий мінімум.
Тобто це майже 1500. А скажіть, на місяць? На місяць. А скажіть, будь ласка, Таміла Володимирівна, на яку допомогу соціальну може розраховувати родина, якщо в неї дуже низький дохід? В даному тобто випадку вона малозабезпечена? Малозабезпечена. Ви відповіли, тому що вона може отримати цю допомогу, як малозабезпечена сім'я. Теж звертатись до органів соціальної... Це прописано в законі, да, так? Це є окремий закон про державну допомогу малозабезпеченим сім'ям, відповідно до якого сім'я, яка є малозабезпеченою, може звернутися до органів соціального захисту населення і отримати допомогу як малозабезпечена родина, якщо допомога призначена, вона призначається на 6 місяців. І відповідно, умовою є, що батьки повинні працювати, або бути працюючими, або бути... Обов'язково працювати. Або працювати, або перебувати в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу. А якщо жінка знаходиться в відпустці до догляду за дитиною? Це тоді вона вважається як працююча. І допомога призначається, і кожного призначається, як я казала, на 6 місяців. І на кожну дитину в такій сім'ї виплачується додатково щомісяця, відповідно до року дитини, 250 гривень або 500, який вік дитини, додатково до самого розміру малозабезпеченої допомоги виплачується ще й допомога на дітей окремо. А скільки взагалі в нашій області багатодітних сімей? На 1 вересня органи соціального захисту населення ведуть єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, тому що багатодітна сім'я – це сім'я, яка є пільговою категорією. І відповідно до цього реєстру на 1 вересня майже 7,5 тисяч сімей, які мають троє і більше дітей. Виховується в цих сім'ях більше 16 тисяч дітей. І хочу сказати, що дуже приємно, радує, скажімо так, що коли ми вручали пакунки протягом цих двох днів, і от із 9 сімей, яким ми, департамент брав участь у врученні цих пакетів, 3 сім'ї є багатодітні. Тобто в двох сім'ях це третя дитина, і в одній сім'ї це четверта дитина. А, наприклад, якщо жінка виховує дитину одна, а чоловік ухиляється від аліментів, що тоді? Теж є такий вид допомоги, як тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто вона теж призначається на 6 місяців, теж вона призначається в залежності від сукупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців. Тобто жінка повинна в органах виконавчої влади отримати довідку про те, що вона дійсно не отримує аліменти, тобто батько ухиляється від сплати аліментів. І з цією довідкою вона повинна звернутися теж до органів соціального захисту населення, де їй буде призначена оця допомога, тимчасова допомога по тим, хто уклоняється від сплати аліментів. Призначається вона теж відповідно до прожиткових мінімумів на дитину. Тобто тут різниця між 50% прожиткового мінімуму і середньомісячним сукупним доходом. І хочу сказати, що вона як і допомога малозабезпеченим, як і допомога одиноким матерям призначається на 6 місяців. Тому що не поодинокі випадки, коли мати призначає один з цих видів допомоги і вважає, що вона буде платитися і платитися. І не звертає увагу на те, що через 6 місяців отримання допомоги вона повинна звернутися до органів соціального захисту населення. Обов'язково звернутися. Обов'язково, так. Якщо вона не звернулась, то припиняється. То вона втрачає. Ну, тобто допомога призначена на 6 місяців, 6 місяців вона виплачується, а надалі необхідно знов звернутися до органу соціального захисту і надати знов заяву. І орган соцзахисту сам бере доходи цієї сім'ї і розраховує на наступні 6 місяців ці види допомоги. А якщо вона вчасно не звернулася, а звернулася вже
через 7 місяців. Через 7 місяців можна вона звернулась, її? Вона буде поновлена, але з того місяця, в якому вона звернулась. Тобто оцей період, коли вона мала би отримувати її, вона його втрачає. Таміла Володимирівна, у нас залишається хвилина. Будь ласка, якщо підсумок зробити, пакунки малюка в нашій області є, вони роздаються. І що ще ви можете додати? Ну, додати тільки те, що, ну, це, скажу так, якщо в якомусь із пологових будинків на виписки жінка не залишила заяву, вона може звернутися до органу соціального захисту населення з свідоцтвом про народження дитини і отримати цей пакунок малюка. Тому що є пологові будинки, які заяви не брали, а просто передали органам соціального захисту населення списочно. Тому необхідно, щоб ці може батько прийти з свідоцтвом про народження, тобто і отримати цей пакунок малюка. Таміла Володимирівна, спасибі. Сьогодні ми говорили про соціальний проєкт «Пакунок малюка». Разом з заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Тамілою Сірбольовою. В країні триває соціальний проєкт «Пакунок малюка». На все добре.